Запобігти, врятувати, допомогти. Така акція вже не вперше проводиться мукачівськими рятувальниками для всіх охочих діток. Адже запобігти нещасним випадкам значно легше, ніж ліквідовувати їх наслідки, переконані в ДСНС. Сьогодні була проведена акція «Запобігти, врятувати, допомогти». Для діточок дошкільного віку такі акції в нас проводяться регулярно. В основному для дошкільнят і дітей початкових класів, тобто перше, четверте. Зазвичай вони до нас приходять, ми їм виганяємо техніку, яка знаходиться в оперативному розрахунку. Це в нас «Мерседес», спеціальний аварійно-рятувальний автомобіль «Сарм» і автомобіль, який на другому ході «МАЗ». Дітей ознайомлюють зі спецтехнікою та всіма знаряддями, які використовують рятувальники у своїй роботі. Особливо зацікавлено малеча оглядає автомобілі. Дві з них призначені для того, щоб гасити безпосередньо пожежі. А ось ця конкретна машинка «Сарм» на базі Volkswagen Crafter призначена для того, щоб ліквідовувати наслідки ДТП. Ну, в ній знаходяться все необхідне ПТО для того, щоб ми могли проводити деблокацію людей. Проводити такі заходи для дітей необхідно, адже протягом всього року вони можуть потрапити в небезпечні ситуації. Це і необережна поведінка з вогнем, і неправильне користування електроприладами, та багато чого іншого. Цьогорічно є пожежно-небезпечні періоди. Осінньо-зимовий небезпечний період і весняно-літній небезпечний період. До прикладу, зараз почався осінньо-зимовий небезпечний період. Відповідно, діти приходять до нас в гості, їм розказується про побут пожежників, про спорядження, яке пожежники носять, для того, щоб їх зацікавити, показують їм пожежні машини, каски, сокири, все-все своє спорядження, щоб дітей якось зацікавити. Крім вражень та емоцій від побаченого, діти отримують ще й корисні знання. Рятувальники проводять з ними виховні бесіди та навчають, як діяти в небезпечних ситуаціях. Після цього з дітьми проводяться ще й бесіди. Так, як тепер є осінньо-зимовий небезпечний період, це опалення, як правильно поводитися вдома, як правильно користуватися обігрівачем, що робити, якщо, не дай Бог, сталася пожежа, як дітям діяти, тому що дуже є велика небезпека і дуже великий ризик, саме коли на пожежі є діти, вони часто ховаються по шафах, під ліжка і так далі. А ось на такому прикладі ми можемо з дітьми прямо тепер поговорити, як же їм діяти, що робити, для того, щоб, якщо, не дай Бог, стається такий інцидент, щоб вони знали точно, який в них алгоритм дій. Школярам не тільки продемонстрували спецтехніку, але й дозволили залізти до салону, авто та власноруч випробувати сигнальні кнопки. Було цікаво дивитися на машину, прикольно. Сподобалося бібікати. А чого тобі цікаво? Так. Я запам'ятала, скільки тонн води в одну секунду шланг виплескує і скільки поміщається в машину води. А які вам машини показували? Нам показували рятувальну і пожежну. Ми тикали на машині і нам показували різні штучки з машини. Ну, нам розказали про пожежну машину, що в ній є всякі інструменти, балони з повітрям. Як ти думаєш, для чого? Ну, коли, наприклад, машина загорілася і вона якби впала в воду, щоб врятувати людину. Завдяки превентивній роботі рятувальники сподіваються зменшити кількість небезпечних випадків. Адже всі дітлахи, що побували в них, тепер точно знають не тільки як діяти в небезпечних ситуаціях, але й як їх уникати.